З вогнепальною зброєю стріляє вперше, розповідає 11-класниця школи номер 25 Сабіна Заруднєва. Перше враження класні, але страшно іменно із-за громкого звука в ушах, все одно, хоч і є наушники. Має досвід стрільби лише з пневматичної зброї, говорить 11-класник школи номер 25 Михайло Пермогорський. Каже, перед стрільбою з автомата хвилюється. Ми тренуємося перед виходом на полігон, як підходити до огневої позиції. Класно. Ну зараз подивимося, будемо стріляти, як вийде. На полігоні з старшокласниками проводимо стрільби і тактику, розповідає викладач предмету захисту України школи номер 25 Віктор Власов. То карантин, то війна розпочалася, то ми перший раз виїжджаємо, хлопців взяли на стрільби, плюс тактичні заняття зі зброєю будуть. Будуть вчитися, як правильно тримати зброю, як правильно стріляти, правильно цілитися в мішені. Збирання-розбирання автомата, спорядження магазину. Увесь процес стрільб на полігоні контролюють працівники навчально-тренувального центру Хмельницької тергромади, розповідає його керівник Олександр Стіборовський. Ми займаємося тим, що навчаємо наших громадян вміти обороняти себе і нашу землю. Це як і добровольче формування територіальної громади, так і просто громадян міста. Сьогодні в нас черговий день, чергова стрільба з учнів випускних класів, які мають отримати хороший поштовх для того, щоб вчити предмет захисту України. Стрільби на полігоні, за словами головного спеціаліста Хмельницького департаменту освіти і науки Едуарда Погоржельського, входять у нову програму з предмету захисту України. Якщо порівняти з минулорічною, об'єднали стрільову підготовку з прикладною фізичною підготовкою, і такий розділ був «Статути Збройних сил України», ввели в розділ «Збройні сили України на захисті України». І внесли в розділ «Основи цивільного захисту» заняття зміною безпеки. В кінці навчального року у рамках предмету захисту України для старшокласників планують провести навчально-польові заняття, каже Едуард Погоржельський. До неї входять тактична, вогнева, домедична та фізична підготовка. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.